Уряд прийняв рішення про підвищення всіх соціальних стандартів майже для 12,5 мільйонів українських громадян і 80 різного роду соціальних виплат, зарплат, пенсій і інших соціальних виплат іде збільшення в середньому на 13%. Для висококваліфікованих працівників. Заробітня платня збільшиться навіть на 18%. Уряд прийняв відповідне рішення і направив зміни до закону України про державний бюджет до Верховної Ради України. На наступному тижні в четвер парламент повинен проголосувати за 5 законів: 5 законів, які змінюють державний бюджет. які Підвищують заробітну плату і пенсію, так, як визначив Кабінет міністрів України, і які реструктуризовують і списують наші борги. Так як нагадаю, нам вдалося списати близько 4 мільярдів доларів боргів, які ми винні нашим приватним кредиторам, які не ми брали, але нам треба було вирішувати це питання. Нам вдалося реструктуризувати ці борги і відтермінувати виплату по сумі основного боргу ще на 4 роки. Таким чином, до парламента поданий відповідний пакет законів. Я сподіваюся, що весь парламент в одному єдиному пориві проголосує за позицію уряду щодо підняття пенсій, заробітних плат і 80 видів різного роду соціальних виплат. А також за списання і за реструктуризацію боргів перед іноземними кредиторами. Тепер щодо того, коли буде здійснена виплата, якщо парламент проголосує в четвер, а він зобов'язаний проголосувати в четвер, то ми або окремою відомістю доплатимо до кінця поточного місяця додаткові суми для кожного пенсіонера. або при виплаті пенсії вже в жовтні місяці здійснюємо ще додаткову доплату як за вересень, так і за жовтень. Але для того, щоб отримати дозвіл на витрачання коштів, які вже уряд закумулював, парламент повинен проголосувати за ці закони, президент їх підпише, і ми невідкладно дійдемо до кожного пенсіонера, до кожного вчителя, лікаря, працівника освіти, працівника бюджетної сфери. До кожної мами багатодітної, до кожного громадянина країни, який отримає в середньому від 13 до 18% доплати до своїх пенсій, зарплат і соціальних стандартів. Гроші вже накопичені урядом на рахунках в державному казначействі.